Тепер найскладніше питання. Коли завершиться війна, іде шлях до миру? Сьогодні в світі прийнято вважати, що існує два шляхи до миру. Один шлях – це шлях перемоги на полі бою, і другий шлях – це умиротворити Кремль, Путіна, домовитися і отримати якусь зділку. В багатьох європейських країнах починають трошки натякати, що у нас в зв'язку з війною є інфляція, складнощі соціальні, економічні, політичні. Давайте закінчимо цю війну мирним договором. Але я зараз дуже чітко хочу сказати, що не існує, на жаль, двох шляхів. Один